Провести в останній путь 42-річного Миколу Лядецького прийшли рідні друзі-побратими. Він був стрільцем і сміливцем. Загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині, розповідає виконуючий обов'язки командира роти, каже, разом прослужили понад рік. Він не боявся, він завжди брав на себе відповідальність, потрібно було йти, він йшов. Дуже важка втрата, справжній герой. І знаєте, мабуть, його героїзм підтверджує той вчинок, який він хотів зробити перед самою смертю. Це врятувати свого товариша, свого побратима, ризикуючи своїм життям. Товариш загинув в бою, не змогли забрати тіло товариша і пішла додаткова група для того, щоб забрати це тіло. І, на жаль, в цій групі був Коля, який загинув. Амінь, алелуя, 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 слава тобі, Боже! Інший герой, 24-річний Василь Ільєв, загинув в бою на Донецькому напрямку, каже військовослужбовець із позивним Джиммі. Називає Ільєва одним із кращих командирів взводу. Перший наш штурм, коли був, він в окоп прилітає граната, він накриває одного хлопця собою і, в принципі, таким чином як би, врятував його і своє життя. Ніколи не боявся витягнути пораненого. В нього залишилися батьки, старша сестра, наречена. От хотів виїжджати, вже одружуватись. Бо постійно підтримував з ними зв'язок, дзвонив. Обох воїнів поховали на Алеї Слави. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.